Напередодні Генеральна асамблея ООН схвалила резолюцію щодо Криму. Документ, головною метою якого є захист прав людей на півострові, також офіційно називає Росію окупантом, а Крим – тимчасово окупованою територією України. Поговорити детальніше про події в ООН маємо сьогодні можливість з представником України в Організації Об'єднаних Націй Володимиром Єльченком. Він на прямому зв'язку з нами з Нью-Йорка. Пане посол, вітаю вас сьогодні. Доброго дня. 70 держав за, 26 проти, 77 не голосували. Як ви прокоментуєте такі результати голосування цієї резолюції? Я думаю, що враховуючи складність і гострість цієї резолюції, а текст її дійсно містить дуже серйозні звинувачення і закиди в бік Російської Федерації, це дуже хороший результат. Я хочу з тим результатом поздоровити всю нашу дипломатичну команду, тому що працювали всі наполегливо більше ніж півроку над цією резолюцією, від МЗС України, керівництва нашого міністерства, і постійне представництво, звичайно, наша делегація, і майже всі закордонні установи України, а на певних етапах до цієї роботи залучався навіть президент України, який особисто дзвонив і розмовляв, спілкувався з цього приводу зі своїми колегами по всьому світу. Отже, враховуючи те, що це перший документ в історії ООН, де Росія названа прямим текстом окупантом, де прямим текстом засуджується і окупація, і спроба анексії Автономної Республіки Крим, це дуже хороший результат. І отже, від вчорашнього дня це питання буде постійно знаходитися на порядку денному Генеральної асамблеї ООН, що само по собі вже не така проста справа. Крім цього, резолюція містить 8 конкретних вимог до Російської Федерації. Від загальних поважати права людини на півострові, в першу чергу кримських татар, до таких, як максимально співпрацювати з Верховним комісаром ООН з прав людини, іншими правозахисними організаціями і негайно відкрити доступ їм до території Криму. Отже, тепер буде готуватися доповідь генерального секретаря ООН, і в наступному році ця доповідь буде розглянута. Це вже буде інша історія, це буде інша ситуація, але на сьогодні надзвичайно важливо, що це питання є в порядку денному, і воно схвалено дуже значною кількістю голосів. Повірте мені, 70 – це дуже висока цифра. Зрозуміло. У своєму повідомленні на Фейсбуці ви пишете, Україна буде використовувати цей юридичний документ для подальшої деокупації Криму. Яка стратегія дипломатичного повернення Криму зараз існує, яку ви будете переслідувати, і як ви цей документ будете використовувати? Я би розділив це питання, чи свою відповідь на це питання, на дві частини. Перше, я неодноразово спілкувався з юристами, зокрема, з тими, мається на увазі юристи-міжнародники, які ведуть позови України. Це починаючи від справи малайзійського літака до захоплення нашої власності на території Криму. І всі вони говорили мені, що для них дуже важливо це, як кажуть англійською мовою, як point of reference. Тобто в будь-якій судовій справі ця резолюція буде використовуватися як документ до Росії, прямо називається країною-окупантом. Це для юристів дуже важливо. Я думаю, ті, хто це розуміють, мене зрозуміють також. І друге, ми фактично вже з сьогоднішнього дня почали цю резолюцію виконувати. Вона ще навіть не має свого порядкового номеру, тому що, як правило, це відбувається за кілька днів після голосування. Але сьогодні, наприклад, були дебати у Раді безпеки ООН з питання про необхідність дотримання прав людини у ситуаціях і в умовах збройних конфліктів. І наш заступник міністра закордонних справ пан Кислиця у своєму виступі вже сьогодні конкретно закликав Російську Федерацію не займатися словоблуддям, а конкретно виконувати цю резолюцію. Тому що в ній Росія названа окупантом, а це означає, що вона має нести всі обов'язки окупації. Як це їм не прикро і неприємно. Але цю резолюцію треба виконувати. Хоча, як резолюція Генасамблеї, вона і не має юридичної сили, але вона має значну, дуже таку моральну, я би сказав, силу. І все-таки це документ Генеральної Асамблеї. Весь світ про це відтепер знає.